трохи похожа на Клементова. А, тут типа ще аудіогіди. Ну, такої. Тю, та в нас таке в Сушиліно було. Ну і пахне відповідно. Так, а що це оригінал? Ні, новостворено. А це рибаки були. Вепша. Heftige Klimaschwankungen und deren Folgen machten es den Bewohnern der Moorsiedlung zunehmend schwerer zu überleben. Кузня. Та ні, класно, нормально. Ні, ну могли б уже і настоящу козу запустити. А ну посмикать. Та я бачу, хорюк. Злобний як хорюк. Пахне здуріть. Ні, і димом пахне, і этот. Бач, хитрі спали на горі. Чужі, я не пойму нічого на ЮНЕСКО, це ж все ж отстроєно наново. Це якісь витопане щось було. Якась залізла, чуєш? А, щось літає. Живуть. О, верші. Ляка. Юки. Кам'яна сакира і рогова сакира.
трохи мишами пахне. Шкура. Ага, яка хороша. Людських кісток тільки не хватило. Це лисуха. Мала лисуха. Да, тут, судячи з усього, була стоянка стародавніх людей. Ну, у нас на хуторах таких стоянок. Бронзові ножі. Бронзова сатира. Трутовик, йолки-палки, глянь, трутовик. Дивись, у нас їх не осталось уже. Йолки-палки. Вимерли всі. Мідний серп. Бронзовий серп. Так. Стародавні гарпуни. Довбанка. Стародавні весла, колесо. Класний гранат, відреставрювали. Сокира. Долоту. Підкову відливали. Ой, цвяхи робили, бач. Кормаран комф. Кормаран – це баклан. Чи як? Птах на морі живе. Це болото все. Ми тут і по дошкам підемо сюди. Скільки? 2.5 кілометри? Ні. Так, це водяні іриси. У нас такі теж ростуть. Йдемо по великому болоту. Така трава
більше метра зарості. Таке, як і в нас все. Судячи з усього, тут раніше були озера і стоянки стародавніх людей. Я не знаю, той музей зараз знаходиться під захистом ЮНЕСКО, але там все відновлене. Я не знаю, що там старого залишилось. Змерз чорний плащ. Так що так, зараз йдемо до озера. Чудово тут відчуття, такі цікаві. Схоже на нашу Горобівку Білотільську. Рекомендую, хто не був. Ну, потроху добираємося до озера. Вже воно черети високі. Але ще так добрячий. Такі вже черети, блін, по 3 метри точно. А що там? Видно щось, ні? Риба плавала. Хтось середини держи. А що там такі, хто там є? А, тут точно, лодки. Човни. Такі, звісно, доски. Кстати, дивись. Ти знаєш, що це таке? Що це? Це боброва хата. А, кстати. Бобр, курви, яке бидле. Бобр. Це хата бобра, юлки. Бобри, коли немає обривів, щоб рити нори, вони роблять отакі хатки. Довжина цієї стежки чи помоста десь приблизно 2,5 кілометри, то на плакаті написано. А ще є практично кільцеві маршрути навкруг цього болота. Ну що там, я не знаю. А ось залишки старих пеньків. Свай.